Як його тут тепер обходить усе? Та ну, а зараз нормально. І я думав, міленьких, ну, в мене тут оступці. Пазухи дуже нам понравились. Підтягували маленькі, вони повністю такі. Так, да, були кнопочки, реально. Це легкі на старий город. Це 4 сантиметри. А це, ой, бо треба відсюди воду відвести, відсюди їх там в дворі. Хай ну так, ну і сонечко, що тепло. А вам все одно там не виключає. Thank you.
так хоче, так. Ось я там ззаді башмаку біля кари. Так, як його тут тепер обходить усе? Що, друзяки? Всім привіт! Давно не бачили, значить дивіться, що ми купили. Давайте пробіжимося по плітці. Все розкажу, покажу і потім підемо поросят маленьких після отйома. Покажу, як перейшли, вже шостий день пішов. Значить дивіться, у нас з самого начала, у нас є підписник. Із города Мерефи. І він до нас їздить уже в прошлому году приїжджали, в цьому году года два, да. І він до нас їздить по сало, по м'ясо, по фарш, по все таке, ну те, що в нас є. І він робить у Мерефі на плітках. Ну там і плітка, і єврозабори, там ЖБК, ну то есть і бетон вони возять, любої марки, в них свої міксера, коротше, там серйозна лінія. І от вони роблять там різні плітки, різні єврозабори. Я вам зараз покажу, що вони роблять і які ціни. І от він нам ще в тому году казав, ми якби задумувалися і в тому году, бо я ж з того першого двора зняв плітку, постелив то тут, то там, і там час лежить, ну коротше, там плітки немає. І все ж думаю, та хай, і так не як це. А це ж вирішили взятися вже ж повністю капітально. Утеплить хату, щоб хлопці, як приїдуть від Миколаївни, хату утеплили і постелили нам плітку. І зробили красивий фасад дома. І оце ж Русик каже із Рустамом, ти поки ми приїдемо, щоб все наготово. І оце ж я потихеньку готовлю все. Значить, дивіться, взяв я плітку, старий город. Яка вона буде, бо вона зверху вся сіра, вона просто верх ногами. Ось дивіться, тут ось зверху сіра, а переворачуєш чорна. Обійди сюди їх. От бачите, вона так сіра лежить, а верхня частина чорна. Ми брали чорну, сіру і білу. Ось у нас іде сіра. Оце йде біленька. Це йде чорненька. Опять сіренька. Опять біленька, чорненька, ну коротше отак воно все. Я думаю якось так, ось. Отака буде. Три цвіта. Чорна, сіра і біла. Ну отак, ви поняли. Ну воно ж, я так розумію, в хаотичному порядку все викладується. Не так, як я оце тяпляв. Ось отак, типа. Тут чорний вже не вистачає, видно, отут, дай. Ну якось, коротше, я не знаю, як, отак примірно буде. Отакий дуже нам понравився цвіт. І взяли отаких, коротше, три цвіта. Набрали, вистачає, ми поміряли з вікою, вистачає повністю. Ми не на хоздвор брали, ми на передній двір. І тобто, все це тільки на передній двір. Тут це все в проєкті. І дорогу цю будемо робити, плітами устеляти. Тут пліти, тут плітка не буде. Це чисто туди. Значить, в городі Мерефа. Ось вони мені дали прайс. Отакий. Ось їхні телефони. Що вони роблять? Єврозабори роблять. Також різні. Які хоч. Це стовби на єврозабори. І ціни зразу.
А це вже пішла плітка. Ось. Старе місто 4 см, у нас старе місто 6 см. Ми брали товщину 6 см, а є дешевше 4. Ну ми залишили, бо вдруг ще машина заїжджати з того двора сюди буде, то краще залишити, бо вдруг здорово чи лосос. І також у них там бетон. Бачите, різний. Марка 100, марка 200, марка... А, марка 100, марка 130, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450 і марка 500. І також ціни на бетон, бо там хто ангар дома заливає, дивіться, які ціни на бетон. Це закуп. Ну, а доставку я не знаю, як там. Ми зразу проплатили все з доставкою. Ось старий город. Ось на них ціни на старий город. Це 4 сантиметри, а це 6 сантиметрів товщина. І от ми взяли іменно оцей 6. Він, бачите, дороже йде. Це йде, допустим, сірий 350, червоний 370, оливковий 370, коричневий 370, чорний 370. Жовтий, зелений, білий, синій 450. Ну а в нас вийшов білий 495, а ті 425. Коротше так, кому треба буде в мерефі плітка, поставте на скриншот і запишіть, і що вам треба, дзвоніть. Ми ще покажемо, як її будемо укладувати, покажемо в процесі. Також ми, крім плітки, взяли ще ось отакі отливи для води. І дуже їх теж багато взяли, бо треба і отсюда воду відвести, і отсюда, і там в дворі. Такі взяли, також взяли дуже багато бордюрів. Ну так, да, це він, там пачка запечатана. Отаких ось бордюрчиків. Такі ще й другий вид якийсь є. Ну, коротше, думаю. Я якось щось думав, що менше трохи, а воно, як почали одну привезли, глянув, ого, а він каже, та ще одну. Ну, коротше, дві ходки. І оце ж ми подзвонили нашому підписнику, що, мов, так і так ми надумали брати. Він привіз нам оцей же прайс, подивилися, все, подзвонили. Здрасте, здрасте, ми то такі-то, такі-то з нової водолаги. Да, хорошо. Вона каже, є в наявності сіра, чорна, а білої нема. Ми вам за недільку білий зробимо і привеземо. І все, пройшла ось неділя, вони дзвонять сьогодні, ми привеземо. Я кажу, після обід, бо ми сьогодні ж кабанчика ріжемо, після обід. І ось вони після обід привезли. І все, привезли, я гроші віддав і все. Ну, предоплату ми заплатили. Бо об'єм не маленький, предоплату віддали. Коротше, отак. Отак, спасіба нашому підписнику Сергію з Мерефи. Він з жінкою завжди до нас приїжджає. Все осуществилося. Спасіба. Спасіба тобі, Сережа. Все, бачиш, все вже в нас у дворі. Так що отак. Ми хотіли викинути за двором, ну думаю, сюди, а потім, думаю, довго ж буде лежати, хто його знає, як там ще шлакоблок лежить, треба його теж туди вище кудись зложити. Ну, коротше, отак. Чого я тут взяв плітку? Це не реклама, це я вам кажу, як є. Багато наших знайомих, ну, кого ми знаємо, хто вже давно постелив плітку, не в цьому году, не в тому, а ж хто зна коли, він теж брав тут у них плітку і дуже хвалив качество. І самі строїтелі, я балакав із Русиком, з Руставом, вони теж вложили плітку отсюда, ну, в других тільки людей. І не нахваляться, каже, бери там, навіть і не думай. І тут так воно все совпало, що якраз у нас підписник оттуда, і все воно так закрутилось, завертілось, і договорилися, і ось купили. Да, покупка, ну, така серйозна, ну, і ще ж скільки за роботу треба дати, скільки роботи вкладу її вложить. І також ще треба купляти граноцев, вложити на граноцев. Ну, коротше, це ж ми все беремо цю плітку під фасад дома, новий фасад дома буде. І там передній двір, передній забор теж будемо переділати, бо мій кирпичний вже там валиться повністю. Ну, я буду поетапно показувати. Номера, кому треба плітка, дзвоніть. Кому
які вопроси, пишіть. Ну а ми пішли показувати поросят. Я казав, що покажу 40 поросят, ми забрали від 3 свиноматок. Пройшов сьогодні вже 5-й день. Це ми забрали вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Сьогодні понеділок, а ми в середу. Правильно, 6-й день сьогодні. 6-й день, як ми забрали поросят. Поносів не наблюдається взагалі ні в кого. І ми зробили, я мішаю їм предстарт із стартом, вимішаним на цьому, і дуже хорошо. Ось наші жужики. Хто в кормушці, хто де. А ну вилазимо з кормушки. І почали хорошо так усилено їсти. Я як запустив сюди усіх їх 40 штук, і кинув спеціально баклажки, щоб вони не билися. Бойня була в перший день сильна. Ну а потім буквально к вечору усе успокоїлось, перебилося, а на другий день вже все нормально. Так, от 6-й день поносив, ні в кого нема. Ну усіх видно, що жопки чисті, да, Вік? Ти дивишся, ззаді ж видно, бо вони до мене переду. Усіх чистенькі, так. Да. Ну, тобто, це воно і видно, я й дивлюсь, по плітам контролюю. Вроді би ні в кого немає. І от ми почали їм, у нас залишилось півтора мішка предстарта. І ці півтора мішка я ще помішаю із стартом. І потихоньку на 100% старт їх переведу. Насипаю їм два рази в день, утром і вечором, виїдають усе. І ось насипав ще трошки, ну, ще часа через два насиплю, буде этот. Нормально до утра опять поїдять. Кинув їм дві лампи, щоб, ну, вони тут і кучкуються, в туалет ходять туди. Як запустили ми сюди цих 40 поросят, чи здорові, як почали кричати, кипіш садить, вони ж привикли бути самі. І, коротше, теж два дні погано їли, поки привикли, що ці тут. Ну, а зараз нормально. І я думав, меленьких, ну в мене тут аж штук 5 таких мелких є, я їх хотів забрати віддільно і от садити, типу, як піднімати віддільно. А вже як прийшло время забирати, дивлюсь, вони не дуже мелкі, вони нормальні. Думаю, там на кормі з усіма гуртом і піднімуться. А то думаю, там будемо, там убираю у них, насипай тут, таке лишнє собі робота. А так, отак усе. Отакі. І от зараз ми дивимося, маленькі-маленькі, а через 7 місяців будуть ото такі, як оті, навіть менше. Бачите, яка різниця? Потім ми їх розділимо на дві клітки, на оцю клітку і на ту клітку, на середню. А цих останеться менше десятка, уберемо саму крайню і потихеньку їх будемо убирати на м'ясо. Да? Треба їх буде глистогонити, я ще не глистогонив нікого. Ну, хай займемося. Да? Вони лазять по корму, підросли, ага. Да, ну це ж вони тільки зараз переходять, вони ж не їли два дня, а то там етот. А зараз вони, ось зараз іменно ще день-два, в них почнеться сильний такий жор. Саме головне, що поносів нема, а це саме головне. Якщо зараз ще пару днів їх не буде, то грубо говоря, пройшли всі оці ями поносні. Може, десь, а ну, зараз я так по сходам. Та ні, нема, гусики лежать густенькі. І куйде таке, ну, воно не вода, а таке вже сформіроване. Ну, тобто, страшно, ні в кого ні. Та воно, якщо я знаю, як поноси. Зайшов, тут а щось робиш, ще насипаєш. По звуку чути, той дрище, і вони ж де попало дрищуть, як у них не удержання. А зараз ось я тут відео ж знімаємо, дивлюся, ніде ніхто не дрескотить, ніде нічого. А ми ж у вас тут викачали ось не так давно. Так що можете ходити сюди, місяців не знаю, скільки ви будете рости. Ми так само свинок оставимо ці клітки, а кабанчиків туди. Потім розподілимо. У нас так вийшло, що
50% свинок, 50% кабанчиків. І бачите, воно бігає, баклажку товкає, тобто і грається, і все. До води ми їх не приучали. У нас там вода в каструльках була, тут я їм опустив, показав, що там вода тече, і вони зразу одне, друге, третє попило, і все, всі все знають. Тут, правда, і водою граються, вода уходить прям дуже на глазах. Попідтягувались маленькі, вони повні ж такі. Да, були кнопочки, реально. Ось оця, да? Ну, диви, як підтягує. Вона піде угу-гу. Це ті, що були на цих, на задніх сосках мало купив. Оце якесь не злякане. Отак, друзяки, отак і починається новий процес, новий етап. Спочатку отак, ми дохаємося, щоб поносів не було, вони квекають два дня туди-сюди. І перелазили туди, так. Да. Ян проволокою зав'язав, бо туди перелазив. А потім пройде. Да. А, кстати, вони туди перелазили, і ці їх не трогають, а наоборот бояться, збиваються туди в кучок. А потім місяців 6-7 проходить, і отакі от гібони будуть, да? Пельмені. Сьогодні ми теж одного вбрали на м'ясо. Ну, зараз Віка розформіровує, покаже, то ти плітку возять, то 215 кілограм живого веса. Ось відсюди ми взяли. Ми їм на день, як жарко, ми їм відкриваємо так, ну, якщо сонечко, що тепло. А лампи все одно там не виключаємо. І вони отут труться, і граються, там метод. А їхні мами таке як починають зриватися. І я не знаю, Коля викине відео чи не викине відео. Коля харківський мініфермер, що брав у мене абрикосу. Сьогодні в нього вийшло в TikTok і шортс він викинувся на каналі. Покрив абрикосу. Він нам і на Viber писав. Покрив абрикосу і вечором або завтра утром зробить повторний покриття її. І все. Загуляла абрикоса нормально. Все вона, видать, злякалася. Почувствувала щось. І зразу загуляв. Загуляв, а дивлюсь на відео, стоїть хорошо, капітально, все просто супер. Так що так, друзі.